Розв'яжемо задачу. Прочитаємо умову. До продуктового магазину завезли 12 кілограмів моркви, 17 кілограмів капусти і 51 кілограм картоплі. Питання. Скільки всього овочів завезли до магазину? Проаналізуємо умову задачі. В задачі розповідається про овочі, що завозили до магазину. Це були морква, капуста і картопля. Числа, які є в задачі. Число 12 означає кількість кілограмів моркви, яку завезли до магазину. Число 17 означає кількість кілограмів капусти, що завезли до магазину. Число 51 означає кількість кілограмів картоплі, яку завезли до магазину. Питання задачі. Скільки всього овочів завезли до магазину? Слово «всього» вказує нам на тип задачі. Це задача на знаходження суми. Але подивимось, скільки у нас доданків. У нас є морква, у нас є капуста – і у нас є картопля. У нас три числа. Тобто це задача на знаходження суми трьох доданків. В умові ми запишемо три головні слова. Назви трьох овочів. Морква, капуста, картопля. Моркви було 12 кілограмів, капусти 17 кілограмів, а картоплі 51 кілограм. Питання, скільки всього, позначимо фігурною дужкою. І згадаємо. Задача на знаходження суми розв'язується дією додаванням, бо всього це буде більше число. Більше число ми знаходимо додаванням. У нас є три доданки. Отже, наша задача на знаходження суми трьох доданків. Доданок, доданок, доданок. Для того, щоб знайти їх суму, потрібно всі три числа додати. Запишемо. 12 плюс 17 і плюс 51. Можемо додати спочатку десятки. 10, 10 і 50. 10 плюс 10 – 20 плюс 50 – 70. Тепер додамо одиниці. 2 плюс 7 плюс 1. 2 плюс 7 – 9 і плюс 1 – 10. 70 і 10 разом 80. Кілограмів. Це і є знайдена нами сума. Отже, всього овочів в магазин завезли 80 кілограмів. Відповідь.
80 кілограмів овочів. Ми розв'язували задачу на знаходження суми трьох доданків. Суму ми знаходимо дією додаванням.